Зараз ми знаходимося, бачимо, на подвір'ї такої трошки занедбаної оселі, але в перспективі тут буде гніздечко. Гніздечко для сім'ї, яка сьогодні потребує нашої підтримки. І що це за оселя? Чому тут знаходяться зараз ці люди? З такими запитаннями ми звернулися до ініціатора цієї події Олександра Бованенка, керівника громадської організації «Європейська Миронівщина», і дали йому декілька запитань. Олександре, ми сьогодні з вами зустрічаємося і тут на такому обійсті. З якого приводу, чому, яка от саме причина, чому ми тут знаходимося? Всім доброго дня. Причина зустрічі в нас, наша громадська організація прийняла участь в грантовому конкурсі від «Будуємо Україну разом» від громадської організації. Це здорова громадська організація, львівська, до якої я намагався достукатись вже не один рік, але цього разу трошки достукались. В рамках проєкту це відновлення будинку, де буде мешкати внутрішнє переміщення особа. Для проведення ремонтних робіт на всьому в даному будинку. От що вже тут сьогодні зроблено і чи взагалі вже які перспективи? Перспективи – те, що ми розчистили ще гарники, поспилювали зайві дерева, вивезли сміття частково, оскільки тут його ще багато вивозить і вивозить. Ще роботи багато? Да. Так, криші підлатали, щоб вода не затікала в літню кухню, будинок. Ну, частково, якби, намагаємося власними силами відновити для помешкання. Взагалі-то яка ще потрібна допомога, тому що ми самі чудово розуміємо, грантових коштів не завжди вистачає на те, щоб зробити все. Ну, в рамках грантової програми ми маємо замінити електрику, оскільки тут дуже у нас слабка, підвести воду для створення ванної кімнати і замінити вікна. Ну і провести внутрішні якісь там косметичні роботи. І цього достатньо буде поки що? Ну, частково щось будемо теж виділяти зі свого бюджету, частково будемо шукати кошти. Ви сьогодні ви приймаєте гостей. Що це за люди і чому вони тут? Це представники «Будуємо Україну разом». Це БУР з міста Лева. І вони приїхали нас познайомитися онлайн і поспілкуватися, побачити об'єкт на власні очі. Пані Олено, ви вже, так би мовити, зробили таку невеличку інспекцію, побачили, що тут. Ось що ви можете сказати, взагалі грант знайшов достойного виконавця? Ми будемо це дізнаватися вже в роботі, бо хочемо співпрацювати і, познайомившись так більше з паном Олександром і побачивши той обсяг робіт, які вони вже виконали, це надихає, коли ми заходимо до ініціативної групи, яка вже робить своїми силами, а ми підсилюємо і допомагаємо. І це якісна співпраця, яка і допоможе, і, сподіваюся, буде надихати і родину також включатися в ці процеси, працювати разом з нами. І це дасть їм надію відновити життя в цій громаді. Хотілося почути, що ви сказали декілька слів про свою організацію, про БУР. «Будуємо Україну разом» заснована як програма, була в 2014 році з подіями на сході України. Група ініціативна зі Львова поїхала до Краматорську, щоб допомагати там мешканцям. І після того, як відновили 25 квартир в деокупованому Краматорську, то почали працювати і в Слав'янську, і так у нас мережа виросла вже на всю Україну. Тобто зрозуміли, що допомога потрібна не лише на сході України, а також і є люди в скрутних життєвих обставинах по всій Україні, в селищах, в дуже маленьких містечках, до яких не доїжджає цивілізація, не доходить, і там треба підсилювати і активну молодь, яка там залишається, і розвивається місто, і такі родини, які в скруті, які потребують. Хотілося почути, що вас привабило в проєкті нашого миронівчанина, пана Олександра? Деталізований кошторис, якісне заповнення заявки і історія родини. Історія родини, бо у нас насправді відбувався буртабір в Макарові, я була в Макарові, бачила обсяги руйнування там і
Дуже хочеться допомогти. Тобто в такому випадку родині, на жаль, не змогли познайомитися особисто, бо якраз поїхали до Мукарова родина, але сподіваюся, що наступного разу, коли там буде в мене така змога знов-таки вирватися з офісу, приїхати і вже познайомитися, тому що це цінно. Яка перспектива, які плани Буру? Ми використали основні такі етапи роботи, що це електрика, як вже сказав пан Олександр. Далі це вікна, тому що зараз неможливо провітрювати приміщення, це замінити на нові вікна. Також підвести воду, я згадую, та етапи, і внутрішні косметичні роботи. Мені буде необхідно, щоб склали паспорт об'єкту, кошторис і план робіт, і тоді ми зможемо. Роботи багато, вона тільки починається з цього моменту. Ми будемо працювати і сподіватися на такий гарний результат. Що для вас особисто є от ваша робота в цій організації? Для мене це інструмент допомоги іншим. Так я можу допомагати іншим людям. Дякую, Олександре. От хотілося, до речі, тут вже прозвучало. Я так зрозуміла, що вже є родина, яка має тут жити. Вони вже тут були? Так, да, вже були. Це... Звідки ця родина? З Макарєва. На жаль, в неї чоловік загинув при захисті Макарова. Вона залишилась одна з маленькою донькою. Тому зараз вони поїхали до Макарова, там оформляють документи стосовно разової виплати допомоги. Ну, які враження майбутньої господині? Ну, вони вже тут прибирали, замітали, красить намагались, але ну, і погода трошки, бо і вікна шкурили вже. Тобто, вже робота починає рухатися, да. Так? Ми і до цього працювали, якби частково тут вбирали. Тобто плани є, не вистачало лише додаткове фінансування, щоб його завершити. Ну, до речі, хотілося почути те, що ми знаємо, що ви неодноразово брали участь в різних проєктах і вже не один грант був виграний. І чому цього разу от саме такі приміщення для ВПУ? Мені все цікаво. Я ж по грантам сьогодні, я сьогодні якраз перед зустрічю мав онлайн-зустріч, онлайн-спілкування з Данською радою, з представниками, оскільки я там дуже прийняв участь в грантовій програмі. Якби третій етап знайомства, ну, в цілому, якби, маємо надію, що нашу вже остаточно нашу громадську організацію вже затвердять. І тому ми будемо ще мати додаткову змогу закупити продукти харчування для наших ВПО. Тобто там в кількості близько 1000 родин. Так що можна сказати, ми вже трошки про плани говоримо, так? Так. Да. Про перспективи. Так. Да. Ну і от на сьогодні ясно, що громадська організація – це перш за все люди. Що можна сказати сьогодні за громадську організацію? Ну, що люди до нас долучаються. В більшості, ну і чоловіки, але в більшості жінок. Хочуть реалізувати і питають, що можна ще зробити, які програми. Тобто вони теж зацікавлені. У нас на сьогоднішній момент ще є один із ідей – це ще одну створити організацію, яка буде займатися сугубо виключно захистом жінок. Жіночих прав, так? Так, да, так. Да. Це було б дуже чудово і я думаю, що необхідно на сьогоднішній час. Ну, хочеться побажати тільки удачі і почути ще не про один грант, і про перспективи розвитку організації. Дякую. Дякую.